що Ленін не пропрошує це Халіков був, він переводив. І шайба опиняється у захисника Сокола одразу небезпечний момент. Добивання у порожні ворота. І вистачає 18 секунд Соколу, аби вийти вперед. Ось, ось так, господарі. Одразу дають зрозуміти, хто тут господар, так? Вже за ворота заїхати. А так порожній кут був перед ним. Перед Сергієм Мельниковим. Мельниковим і... Ось знову бачимо Мельников! З того острого кута не зміг, але зміг з іншого. Сергій Мельников відзначитися. Ось так, не зміг Віталій Трус там зацементувати ближню стійку. Мальцев. Добування! Є взяття воріт! Краматор скорочує відставання. Микола Столяренко, капітан гостей, відкриває рахунок для своєї команди. Тепер вже ні у кого шатаутів не буде. Калиничев намагався на Салогородцева скинути, який за спину якраз йому пірнав. Але партнер був накритий. Момент у Калиничева! Калиничев все ж знаходить свій шанс. І рахунок 2-2, друзі. Рахунок 2-2. Все потрібно починати спочатку у цьому матчі командам. Олександр Фірсов. Коли вони відкритими. Момент хорошою Краматорська. І вперше у цьому матчі підопічна Латимченка вперед виходять. Хоча... Ні, не виходять. Тому що арбітри взяття воріт не фіксують. Хочуть подивитися повтор. Але бути впевненими у своєму рішенні. Дивимося, що у нас тут. Так важко зрозуміти. Ось Сергієвський тут прикладається сходу. Вже красиво. Сподобалося, як він з Донбасом. У передньому тижні відстояв і хоча пропустив, але там помилки Ганджаняна насправді ніякої не було. Перед ним одразу двоє гравців суперника опинилося і Фелікс Морозов, і Гатіс Крукс, які дали змоги Ганджаняну захистити ворота, і 0-1 Сокіл поступився. А ось тут зараз Сокіл вже поступається 2-4, тому що дуже класно розрядив свою гармату з передачі Сергієвського Ілля Бобрусєв. Тимченку захисник Сокола. Заважає шайбу приборкати момент. Но вже немає взяття воріт. Ні, немає. Середницькому прилітає. Здається, крові немає. Так, там зіштовхнувся форвард. Загрався Ліник. Погана передача. Сергієвський перехоплює. Знову ж таки кидав щойно він. Столяренко на партнера. А партнер якось дуже-дуже погано кидає. Градович. Бою у Мальце віддав хороший пас на Градовича. Градович на дальню стійку. У Мальцев. І є взяття воріт. Ярослав Сергієвський. Все ж заштовхав шайбу у ворота, по-іншому не скажеш. Класна атака від краматорців. Ну, 5-2. Це вже рахунок серйозний. Бачимо, Мальцев не зміг першим на шайбі бути. Першим опинився Яковлєв, у якого винирнула шайба. Але Лабросів вирішив пас віддати. Кидок. Ні, взяття воріт немає. Тиснути продовжують краматорці на свого суперника. І вдається їм відзначитися в шосте. 6-2. Просто таки підопічні Олега Тимченка розбивають свого суперника. Нагадаю.
Гості поступалися 0-2 у першому періоді. Але тепер вже ведуть 6-2. Мамрусів віддав на Сергієвського. Сергієвський стріляє, є взяття воріт. Ярослав Сергієвський дійсно, як і казав, один з найкращих. Лише у цьому матчі взагалі у складі. Крамат. І є взяття воріт. Все ж Сокіл закидає. Вперше за два періоди, тому що свої...